Поліція Закарпаття припинила діяльність групи зловмисників, які незаконно переправляли військовозобов'язаних чоловіків через держкордон. 42-річний чоловік та його 38-річна спільниця забезпечували клієнтам безперешкодний перетин кордону пасажирським потягом міжнародного сполучення, який відправляється із міста ЧОП. Коштувала така послуга 5500 євро з однієї особи. За домовленою схемою втікачам купували квитки, однак під час оформлення їхні дані не вносилися до офіційних баз даних. Оплату зловмисникам чоловіки передавали безпосередньо під час посадки на залізничному вокзалі. Правоохоронці затримали підозрюваних під час транспортування чергового військовозобов'язаного. На місці події вилучили грошові кошти, отримані як плату за незаконні послуги і транспортний засіб. Самих фігурантів помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їх дії в поліції кваліфікували за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. І відповідно до санкції цієї статті їм загрожує до 9 років ув'язнення. Наразі досудове розслідування у справі ще триває, оскільки ми встановлюємо можливу причетність до цієї схеми і, власне, посадових осіб.